Ворог не припиняє гатити по позиціях захисників Маріупольського напрямку. Цілять переважно із протитанкових ракетних керованих комплексів та ручних протитанкових гранатометів. Під обстріл бойовиків потрапила знімальна група 5-го. Репортаж Олени Уланової. Військовослужбовець з позивним «Сивий» показує хвостовики від реактивних протитанкових гранат. Ворожі РПГ стріляють по позиціях захисників Маріупольського напрямку і вдень, і вночі. Противник стріляє. В основному по ночам вони провоцирують, стали навіть деякі моменти ще чаще, більше провоцирують. Якщо раніше він стріляв, допустим, той же пулеметчик короткими очередями, то зараз садять до останнього патрона. І от РПГ, як ми бачимо, і СПГ, більш крупні. Тоже есть. Бьют практически каждый божий день, и бывает ночами, это с 8 и до самого утра начинает гатить по нашим позициям. Среди белого дня ни с того ни с сего могут с противотанкового орудия 113-м туром ударить по нашим позициям. Поки немає загрози життю, армійці вогонь у відповідь не відкривають. Стежать, як ворог переносить боєприпаси ближче до українських позицій. Вон видно було, як четверо чоловік підносили снаряди ближе к лесопосадке. Половину ходит в горке, а половину в российском дубке. Ну, это кадровые военные Российской Федерации. У ніч проти понеділка вартові зафіксували пересування ворожої техніки. Періодично, раз на тиждень, спостерігаються такі переміщення. І в нашому районі вони не працюють, але по сусіднім підрозділам є факт застосування важкої артилерії та танків. А вже вдень бойовики відкрили вогонь. Приблизно о 12-й окупанти відкрили вогонь з кулеметів. По позиціях українських захисників гатили цілеспрямовано у напрямку руху знімальної групи 5-го каналу. Тож зйомку довелося припинити. Військовослужбовці готуються до чергових ворожих провокацій і не виключають загострення ситуації найближчим часом. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область, 5-й канал.